Я дуже радий представити вам останнього лектора, ну, крайнього, як зараз кажуть, в цій ісламознавчій школі. Це сходознавець, незалежний дослідник, людина, яка дуже добре орієнтується в питанні, що стосується Африки особливо. Це Юрій Косенко, і тема його лекції «Спільний знаменник екстремістських рухів у контексті проблем міжрелігійного діалогу». Я ще раз нагадаю, що у нас, на жаль, тільки один. Прошу. Дякую. Доброго дня, шановні учасники. Хотів би звернути увагу, тут буквально нещодавно шейх Саїд підкреслював, наскільки плідним є компаративістика в плані релігії. Це і порівняння релігійних джерел, співставлення різних праць різних вчених і так далі. У даному випадку теж моя доповідь – це, по суті, релігійна компаративістика, тільки в соціальному вимірі. Тому що екстремізм, тероризм – це явище соціального порядку. І цікаво звернути увагу на те, що спільний знаменник у вигляді експансивного тоталітаризму присутній у різних екстремістських рухах, як християнських, так і буддистських, і юдейських, і мусульманських. Це важливий момент, який часто випадає з поля зору. І що мається на увазі? Ну, згадаємо, наприклад, такий твір, як «Місто сонця» Томазо Кампанелли. Почитаємо його і побачимо, до чого він закликає. Поміняємо слова «католицизм» на слово «іслам» і візьмемо якісь сучасні екстремістські твори. Практично різниці не буде в методах, не буде, майже не буде різниці. Тобто, що мається на увазі? По-перше, це тоталітарна ідеологія, яка повністю пригнічує людську особистість. І, по-друге, це експансія, тобто всі повинні бути такими, як ми, а всі інші думки, вони взагалі не мають права на існування. В Європі, в християнській традиції, це явище було масовим у 16-17 сторіччях. Потім воно пішло на спад. В ісламському світі, навпаки, в середньовіччя було відзначене великою толерантністю в плані і розбоїттям різних думок. І вже, на жаль, ось ближче до нашого часу і в наш час подібні явища, вони набирають силу. Це найяскравіший приклад, сумнозвісна ісламська держава так звана. А також різні секти на кшталт Боко Харам в Африці та інших. І що важливо ще підкреслити, подібні течії, подібні рухи, подібні ідеології, вони могли протягом тривалого часу існувати тільки тоді, коли могли повністю контролювати інформаційний простір і могли безперешкодно промивати мізки людям. Найяскравішим прикладом у християнській традиції була держава єзуїтів у Парагваї. Це 18 століття, тоді практично не було ніяких засобів зв'язку в тому регіоні. І єзуїти змогли встановити там свою тоталітарну державу. Російською мовою дуже добре це описав відомий дослідник Ігор Шафарєвич у своїй праці, присвяченій хіліастичному соціалізму. І він же теж згадує і багато інших діячів на кшталт Томаса Мюнцера і так далі. Звичайно, відмінності існують. Але саме головне, то що таке спільний знаменник екстремізму, який корінений в різні релігійні традиції. Спільний знаменник – це саме тоталітаризм, нетерпимість і намагання повністю контролювати людську свідомість. І експансивно поширюватися. Зараз, в наш час, в християнській традиції подібні течії, вони теж існують. Але це, якщо це Європа і Америка, це якісь маргінальні секти, про які, окрім дослідників, які глибоко це вивчають, ніхто нічого не чув, то більш-менш резонансні на кшталт армії Господа в Уганді, то це Африка і меншою мірою Азія, подібні секти існують.
наприклад, армія Господа, яка в Уганді і в Центральноафриканській Республіці здійснювала свою діяльність і продовжує здійснювати і зараз, вона за своїми заявами, методами, стилем діяльності, ну, практично її неможливо відрізнити від угрупування Боко Харам, якщо поміняти слова «іслам» і «християнство», поміняти місцями. Те саме прагнення встановити тоталітарну релігійну державу, виключити всіх інших, навіть оці страти, подібні переслідування, тілесні покарання, ну, практично все один в один схоже. Що ще цікавіше, буддизм теж не оминув такого явища. Саме яскравий приклад – це монах Гнанасара, який у Шрі-Ланці ось не так давно підбурював людей до масових заворушень і стояв за вбивствами мусульман у цій країні. Це, мабуть, багато хто в новинах міг бачити. Саме він заснував тоталітарну секту, яка, за деякими даними, користується підтримкою деяких членів уряду цієї країни. І теж дуже тоталітарна ідеологія. Подібні проблеми, вони привертають увагу дослідників зараз. Я пригадую, що в 90-х роках, наприклад, коли так званий ісламський тероризм тільки набирав обертів, багато хто серед мусульманських діячів, ну, не особливо звертав на це увагу. І говорив, це там якісь сектанти, маргінали, там. Але насправді це явище потрібно було аналізувати ще тоді дуже глибоко і робити відповідні висновки. Все ж таки деякі дослідники цим займалися вже не один десяток років. Я хотів би назвати двох. Один – це Пітер Тейлор, британець, який написав книжку «Розмови з терористами». Вона видана українською мовою, у книгарні є, можна придбати. Дуже цікавий і, саме головне, зважений фактичний матеріал. І що цікаво в нашому контексті, те, що він починає цю книжку з огляду тероризму саме в Ірландії. Він там працював тривалий час. Ірландські терористи, зокрема і релігійні, і те, як він з ними мав справу у якості журналіста, це перша частина, а потім уже він переходить органічно до так званих ісламських терористів. І другий діяч – це Ахмад Рашид, пакистанський журналіст, класик журналістики, який написав книжку «Талібан, нафта і нова велика гра в Центральній Азії». Там дуже багато інформації теж на цю тему, вона є російською мовою. Стосовно ісламу, коли ми бачимо різні секти, угрупування, рухи, течії, які є або екстремістськими, радикальними, або конкретно займаються терористичною діяльністю, майже завжди ми можемо побачити, що вони спираються не просто на ісламську ідеологію як таку, тому що сам іслам, він не має нічого спільного з тероризмом. Вони конкретно занурені в так звану салафітську традицію. І постає питання, чи салафізм – це є знак рівності між салафізмом і тероризмом? Чи багато хто цим питанням задається? Чи чому взагалі? Чому вони там не занурені в суфізм? Чому вони там не використовують якісь там джамати, табліг, там, ідеологію? А конкретно саме салафізм, причому таких найрадикальніших виявів. І це питання дійсно заслуговує великої уваги. І один із наших земляків цим питанням займався тоді, коли про нього ніхто ще навіть не думав. Цією людиною був Мухаммад Асад, якому організація «Грайд» присвячувала вже багато різних заходів. Зокрема, у своїй книжці «Шлях у Мекку», яка скоро буде перекладена вже українською мовою, він описує і свої роздуми стосовно цього явища. Справа в тому, що він ще в 20-ті роки потрапив в арабський світ, був близьким другом короля Саудівської Аравії Абдул-Азіза ібн Сауда. І декілька років користувався його повною довірою, об'їздив всю країну і бачив усе те, що зараз ми навіть не можемо побачити. Тому що він сам у передмові до книжки написав, що
цієї Саудівської Аравії більше не існує. Нафтодолари повністю змінили країну. Тому він міг побачити багато цікавих речей. І конкретно про салафізм, він його називав вахабізмом тоді в своїй книжці, він написав багато цікавих роздумів. І, зокрема, він визначив те, що це від початку ісламське вчення на території Аравії навіть, воно мається на увазі десь часи середньовіччя, воно зазнало впливів різних інших релігій, інших вчень, інших течій. І з'явився такий імпульс, який намагався очистити від цих нашарувань, на кшталт пуританства у християнстві. Тобто початково він не вбачав у цьому нічого поганого, навпаки, корисна ідея. Але і далі він пише. Але розвиток неджійцями цього вчення страждає від двох вад, які перешкодили йому стати силою духовної невідворотності. Одна з цих вад – це вузькість, з якою воно, вчення, прагне підкорити майже всі релігійні практики в буквальному виконанню приписів, нехтуючи необхідністю проникнення в їхню духовну сутність. Інша вада коріниться в самому арабському характері як такому. Це фанатична самовправна орієнтація почуття, яка не визнає за кимось право відрізнятися. Ця риса є властивою справжнім семітам, як і її діаметральна протилежність, повна толерантність у справах релігії. Це трагічна якість арабів, яка полягає в тому, що вони завжди мають розриватися між двома полюсами і ніколи не можуть знайти середній шлях. Колись, близько 200 років тому, араби Неджду були внутрішньо найбільш далекими від ісламу, ніж будь-яка інша група в мусульманському світі. Тоді, з приходом Мухаммада ібн Абдул-Вахаба, вони почали вважати себе не просто як перших у вірі, але майже як єдину групу людей, яка нею володіє. Духовне значення вахабізму, боротьба за внутрішнє оновлення мусульманського суспільства, було зіпсоване майже в той самий момент, коли його зовнішня мета – здобуття соціальної і політичної влади – була реалізована з утворенням Саудівського королівства наприкінці 18 століття і з його розширенням на більшу частину Аравії на початку 19-го. Щойно послідовники Мухаммада ібн Абдул-Вахаба отримали владу, його ідеї були муміфіковані, адже дух не може бути прислужником влади, а влада не хоче бути прислужницею духу. Історія вахабітського Неджду є історією релігійної ідеї, яка спочатку постала на крилах ентузіазму і прагнення, а потім потонула в болотах фарисейського самоправства. Адже будь-яка чеснота руйнується, якщо втрачаються щирість та смирення. Такими словами він охарактеризував саму сутність проблеми. І далі ще цікавий такий момент, коли він описував у цій книжці короля ібн Сауда, свого друга, по суті. І там багато сторінок, де він його хвалив за ті чи інші вчинки. Але я ще одну невеличку цитату візьму, де описується його дуже цікавий аспект цієї особистості. Він був простим, скромним і працелюбним, але водночас він сам ніжився і дозволяв ніжитися своєму оточенню в найекстравагантнішій і найбезглуздішій розкоші. Ну, це ми і сьогодні можемо бачити в країнах Перської затоки. Він був глибоко релігійною людиною і виконував до дрібниць усі формальні приписи ісламського закону. Але здавалося, що він навряд чи задумувався про духовну сутність та мету цих приписів. Він здійснював 5 щоденних обов'язкових молитов вкрай скрупульозно і проводив ночами багато годин з ревним виконанням актів поклоніння. Але, здається, йому ніколи навіть не спадало на думку, що молитва – це тільки засіб, а не самоціль. Він любив говорити про відповідальність правителя перед підданими, часто цитував висловлювання пророка. Кожен чоловік є пастирем і несе відповідальність за свою паству. Але, тим не менш, він нехтував освітою навіть своїх власних синів і таким чином залишив їх погано підготованими для виконання завдань, які стоять перед ними. А коли його одного разу запитали, чому він не спробував облаштувати свою державу на підвалинах меншого непотизму,
щоб його сини могли успадкувати організовану урядову структуру. Він відповів: «Я завоював своє королівство своїм власним мечем і завдяки своїм власним зусиллям. Нехай мої сини самі докладають власних зусиль після того, як мене не стане». Це спосіб мислення арабських монархів, навіть найбільш прогресивних, і в наш час теж. Давайте згадаємо султана Оману, Кабуса ібн Саєда і інші також є приклади. Тобто Мухаммад Асад в даному випадку вбачав у салафізмі іманентну ваду, те, що внутрішньо присутня, яка вона є в ньому від початку фактично, вада, котра заважає налагодженню міжрелігійного діалогу. Конкретно це вузькість і буквалізм, якщо двома словами сказати. І постає питання, можна поставити знак рівності між салафізмом і тероризмом? Ні, звичайно, не можна. Подібно до того, як ми маємо яйце, яке знесла курка, його підкласти під квочку, вилупиться курча, а можна розбити, засмажити і зробити собі яєчню, і ми отримаємо з чогось одного зовсім різний результат. Подібно до цього і салафізм. В ньому є деякі аспекти, які сприяють за збігу обставин, розвитку таких екстремістських і радикальних рухів і ідеологій, і сект, якщо хочете. Але в той же час ми маємо багато прикладів, коли люди закорінені в цю ідеологію, не займаються нічим подібним, але незважаючи на це, діалог як такий з ними теж ускладнений. Тому що в їхньому розумінні діалог – це капітуляція. Тобто це не взаємні якісь поступки, не знаходження середнього шляху, не знаходження компромісу. Діалог – це коли вони вийшли, розказали щось, і той, кому вони це розказували, сказав: «Добре, я тепер разом з вами стою на ваші позиції». І це велика проблема, не тільки у салафітів, у багатьох, і у західних різних течій також є така проблема. Це загально людська проблема, що коли йдеться про міжрелігійний діалог, противні сторони, вони хочуть, щоб інша сторона не пішла на якісь поступки для того, щоб досягнути спільну мету, а для того, щоб вона капітулювала і перейшла на позиції протилежної сторони. І якраз Мухаммад Асад, він розробляв багато практичних порад для того, як уникати цього явища, як здійснювати реальний міжрелігійний діалог. Щоб не було так, що всі про нього слухають, всі про це говорять, а насправді він практично не відбувається і ситуація багато в чому погіршується. Але не тільки в салафізмі справа, є ще одна глибинніша проблема, яка спіткала ісламський світ не сьогодні і не вчора навіть. І теж цікаве спостереження Мухаммада Асада. На той момент він ще не був мусульманином. Нагадаю, що він сам по національності був євреєм, який згодом навернувся до ісламу. В той момент він був журналістом, який за завданням німецької газети «Frankfurter Zeitung» приїхав у Єгипет. І там він познайомився з таким видатним, дійсно видатним мусульманським діячем, як шейх Мустафа аль-Мараги, один із видатних просвітителів. І він в розмовах із ним вивчав іслам, цікавився різними аспектами мусульманського віровчення. І одного разу цей шейх повів його в університет Аль-Азгар показати, як він виглядає, що там відбувається. І буквально невеличка цитата, що вони там побачили. Студенти, вдягнені у довгі темні джуби і білі тюрбани, сиділи на циновках і читали тихими голосами свої книги і рукописи. Лекції відбувалися у величезній закритій залі мечеті, яка розташовувалася позаду. Декілька викладачів також сиділо на циновках під колонами, які перетинали залу довгими рядами, а півколом біля кожного викладача гуртувалася група студентів. Лектор ніколи не підвищував голосу, тож, очевидно, потребувалася велика уважність та зосередженість для того, щоб не пропустити його слів. Можна було б подумати, що така заглибленість має бути корисною для справжньої вченості.
Але шейх Аль-Марагі незабаром підважив мої ілюзії. «Ти бачиш тих вчених в лапках?» – запитав він мене. «І вони, як ті священні корови в Індії, котрі, як би я сказав, жеруть увесь папір з друкованими текстами, що знаходять на вулицях. Так, вони заковтують усі друковані сторінки з книжок, які були написані сторіччя тому назад. Але вони не перетравлюють їх. Вони більше не мислять самі. Вони читають і повторюють, читають і повторюють. І студенти, котрі їх слухають, вчаться тільки читати і повторювати. І так покоління за поколінням. Але шейх Мустафа, перебив я його, Аль-Азгар, як би там не було, є центральним осередком ісламського навчання і найстарішим університетом у світі. Його назву можна знайти чи не на кожній сторінці мусульманської культурної історії. Як щодо всіх великих мислителів, теологів, істориків, філософів, математиків, які вийшли з нього протягом останніх 10 сторіч? Він припинив продукувати їх кілька сторіч тому назад, з гіркотою відповів він. Гаразд, можливо, не повністю. Час від часу незалежний мислитель якось виходить зі стін Аль-Азгару, навіть у наші часи. Але в цілому Аль-Азгар скотився до стерильності, від якої страждає весь мусульманський світ. А старий імпульс, зрештою, вичерпався. Ті давні ісламські мислителі, яких ти знав, ніколи й не подумали б, що через так багато сторіч їхні думки, замість того, щоб бути продовженими та розвиненими, будуть тільки повторюватися і повторюватися, наче вони є остаточною і безпомильною істиною. Якщо говорити про бодай якісь зміни на краще, то слід заохочувати мислення, а не нинішню імітацію мислення. Різка характеристика Аль-Азгару шейхом Аль-Марагі допомогла мені зрозуміти одну з найглибших причин культурного занепаду, який помітний скрізь в мусульманському світі. Адже хіба схоластичне закостеніння цього старовинного університету не відзеркалює тією чи іншою мірою соціальну стерильність мусульманського теперішнього? Хіба не є невід'ємною частиною цієї інтелектуальної стагнації пасивне, майже ледаче прийняття стількома багатьма мусульманами зовсім не обов'язкової бідності, в якій вони живуть, а також їхнє мовчазне толерантне ставлення до багатьох соціальних лих, котрих вони зазнають? Це роздуми Мухаммада Асада і шейха Аль-Марагі стосовно проблеми майже 100 років тому назад. Так вони думали. Зараз відбулося багато змін, але корінь, в принципі, в цьому і полягає. Тобто освіта, наука, самостійне мислення, проблеми в цих галузях, вони, по суті, лежать у фундаменті багатьох, якщо не більшості інших проблем. І ще один видатний мусульманський діяч Мухаммад ібн Ашур, це вчений з Тунісу, сучасник Мухаммада Асада, автор книжки «Цілі шаріату», видатний теолог, який прожив довге життя. Він практично тими ж словами, але вже суто на основі ісламських теологічних принципів, доводив ті самі думки. І зверніть увагу, саме Туніс, незважаючи на всі проблеми, є найбільш демократичною країною в арабському світі, а за багатьма характеристиками і в усьому мусульманському світі він виходить на перші позиції. І те, як там відбувалося демократичним шляхом зміна влади, як і так звані ісламісти, і так звані секуляристи, як вони змогли, зрештою, знайти спільну мову, і наскільки там вищий рівень освіти в порівнянні з усіма, не побоюсь сказати, іншими арабськими країнами. І роль шейха Мухаммада ібн Ашура у цьому теж дуже значна. Навіть український журнал, «Український тиждень» писав про цього шейха і назвав його батьком, духовним батьком туніського феномену. Тобто навіть тут журналісти вітчизняні звертають увагу на цю людину. Ну і в якості ілюстрації ще хотів би звернути увагу на Африку, на секту Боко Харам. Що це таке? В даному випадку ми маємо ті самі проблеми, що і про них згадував Мухаммад Асад, але і своя місцева специфіка. Іслам в Африці, в Західній Африці,
тобто не в арабській частині Африки, він, якщо сказати правду, дуже відрізняється від, я маю на увазі щоденну практику, як він там побутує, дуже відрізняється від того ісламу, який ми собі уявляємо. В самих різних аспектах, навіть у тому, що в деяких країнах під час п'ятничної молитви замість іками, яку всі ми знаємо, б'ють бичачим хвостом у бубон, і таким чином люди піднімаються на намаз, де я сам це бачив. І в деякі мечеті в Малі, наприклад, замість півмісяця там велике страусине яйце на єс. Тобто багато там відмінностей. Тобто деякі з них вони дійсно не мають місця в ісламі і повністю суперечать ісламській практиці. Те, що діячі, інтелігенти, вони хочуть змінити це і якби очистити іслам від різних нашарувань, таких напівязичницьких пережитків, в цьому теж, звичайно, немає нічого поганого. Тому що забобони і пережитки, вони, звичайно, шкодять і прогресу, і суспільному становищу в тій чи іншій країні. Але коли вони починають впадати з однієї крайнощі в іншу, то починається багато проблем. І те, як вони трактують іслам, часто виглядає ще гірше, ніж ті практики, проти яких вони боролися. Стосовно секти Боко Харам, вона від початку зародилася не прямо ось недавно, а вже досить давно. Якщо піти в історію, то її духовним батьком і предтечею був не Мухаммад Юсуф, якого в 2009 році вбили в поліцейському відділку, а так званий Мухаммад Марва на прізвисько Майтаціне, що мовою хауса означає той, хто проклинає. Навіть його прізвисько, яке він сам собі присвоїв, яким він пишався. Тобто людина себе називає той, хто проклинає, проклинаючий. Да? І він цим пишається, він хоче, щоб його так називали. Це вже говорить про те, що в нього було багато якихось ментальних проблем. Саме він заснував маленьку таку, як то зараз модно сказати, езотеричну секту Ян Таурі, тобто невидимі, теж назва в перекладі з мови хауса означає невидимі. Тобто він проклинає, в нього послідовники невидимі, і вони замкнулися самі в собі, і варяться у власному соці і розвивають свою ідеологію. Це його корені сучасного Боко Харам. Що він робив? Він забороняв своїм послідовникам їздити на мопедах, користуватися телефонами, дивитись телевізор. Ну, просто він пішов вже в печерний вік якийсь. Але потім його вбили, так трапилося. І ці його невидимі стали видимими на фоні великих соціальних проблем у Нігерії, на фоні дисонансу між північю і півднем. Північ – це мусульманські райони, південь – здебільшого християнські. Нігерія сама по собі країна дуже проблемна, хоч і дуже багата і дуже велика. І деякі з цих послідовників вони почали нарощувати свою проповідницьку діяльність. І одним із тих, хто зацікавився цією ідеологією, був уже Мухаммад Юсуф, безпосередній засновник секти Боко Харам. Але він вивів вчення це на якісно новий рівень. Він відмовився від усіх цих обмежень, технічні нововведення. Він був обома руками за. Єдине, він проти освіти західного зразка. Саме слово «Боко Харам» означає «західна освіта заборонена». Техніку, зброю, все він використовував. Спочатку він проповідував, і він уже запозичив із салафізму багато різних ідей. Але багато він не сам розробив. Тобто це синкретична секта, яка постала на основі прагнення місцевих деяких мусульман очистити іслам від різних забобонів, салафістський елемент,
і різні соціально-економічні проблеми Нігерії, а також, що дуже важливо не забувати, що ця секта – це представники народу Хауса. Саме. Не Йоруба, не Ігбо, не Канурі, там, не Нупе, а саме Хауса. Тому що Хауса в історії вони мали свої емірати, свої держави, вони здійснювали і експансію. Потім народ Хауса, мусульманський народ, в часи короля Бави Джангорзо, був підкорений іншим мусульманським народом, Фула, він же Фульбе Фулані, емірат Сокото, шейх Осман Донфодіо. І там між ними пішов антагонізм досить серйозний, ще в ті часи, це сторіччя назад було. І тому це секта, в першу чергу, це народ Хауса. Якщо ми чуємо там Камерун, Нігер, Чад, там їхні теракти здійснюються, в цих регіонах теж живе народ Хауса, тому що він був розділений кордонами вже після того, як епоха колоніалізму завершилась. Їхній оцей фактор теж не треба забувати, бо там ще домішався такий елемент націоналізму, навіть крайнього такого, шовінізму, сказав би. І все це разом воно зробило таку вибухонебезпечну суміш. І дало поштовх їхньому як саме експансіоністському такому тоталітарному руху, який прагне все підкорити, всю Нігерію, всі суміжні території, встановити шаріат для всіх. І оце якби формально їхні цілі. Те, що там відбувається насправді, це має теж багато різних виявів, багато різних аспектів. Зараз секта розвинулося значно. Самого Мухаммада Юсуфа вбили у 2009 році, і це стало поштовхом для їхнього повстання. До того вони займалися діяльністю, але відкрито повстання вони не вели. І таких вимог, як зараз, вони не ставили. Ну, а останнім часом, як ви знаєте, ця секта присягнула на вірність так званій ісламській державі і заявила, що це тепер філіал ісламської держави в Західній Африці. Там ще теж багато дуже цікавих таких течій, явищ, рухів, як тісам туарегська проблема, проблема в Лівії, берберська проблема в цілому, багато дуже інших різних аспектів, на жаль, просто немає часу. Я на завершення хотів би, перед тим, як питання будуть, хотів би зачитати цитату із такого відомого, з книжки такого відомого діяча, як японський фізик Мічіо Кайку, «Фізика майбутнього». Українською мовою переклад існує. Здавалося б, яке відношення має фізика до нашої проблеми, але виявляється, має. Тому що в останньому розділі, коли він описував проблеми глобалізації, то він написав дуже цікаві думки, зараз ви їх почуєте. Однак є групи людей, що інстинктивно опираються рухові до планетарної цивілізації типу 1, оскільки розуміють, що суспільство в ній буде прогресивне, вільне, фахово обізнане, заможне і освічене. Ці сили, можливо, не усвідомлюють своїх істинних мотивів і не вміють їх сформулювати. Але, по суті, вони борються проти руху людства до цивілізації типу 1. До таких сил належать, зокрема, ісламські терористи, котрі б воліли повернутися на 1000 років назад, в 11 століття, замість того, щоб жити в 21-му. Вони не вміють пояснити своє незадоволення в такий спосіб, але, судячи з їхніх заяв, ісламісти воліють жити в теократичній державі, де все – наука, особисті стосунки, політика – підпорядковується суворим релігійним приписам. Вони забувають, що в минулому велич ісламської цивілізації, її наукові й технічні досягнення були співмірні лише з її толерантністю до нових ідей. Ці терористи не розуміють, що саме було справжнім джерелом минулої величі ісламу. Ну, по-моєму, досить вдало японський фізик пояснив сутність проблеми. Ну, на цьому я завершую. Дякую. Да, питання. Ну, дякую вам за чудову розповідь. І хотілося б запитати вас таку річ, тому що Західна і Центральна Африка, там взагалі Чорна Африка, у них проблеми з тим, з таким радикалізмом в релігії. Тому що, окрім там
ви сказали, що в Уганді армія Бога, яка бореться з мусульманами, там вбиває їх також. Не тільки, до речі, з мусульманами, і з християнами, і вірують правами. Там є з протестантськими місіями, вони там масово вирізають людей. І окрім того, є також такий фактор саме в релігії фон, війні. Йоруба, цих різноманітних, тобто не ті Йорубі, яка в Бразилії, а саме народу Йоруба, тобто що там живе центральний. Які для них чини, що потрібно зробити для того, щоб вони не були такими радикалізованими релігією? Тому що, як на мене, там, ну, для них релігія це взагалі як основний фактор цієї ворожості до всіх. Тобто, там ж постійно якісь етнічні чистки. Через, нібито через релігійні принципи, хоча більшість там грає націоналізм, як на мене. Ну, навіть не націоналізм, а шовінізм, бувайте, підкреслювати, що націоналізм здоровий, по суті, немає нічого такого поганого, ну, шовінізм. Є таке явище, звичайно, є. І ця проблема існує. І ще можна згадати в Центральноафриканській республіці рух антибалака, так званий, який взагалі там в Ютубі можна побачити. Християнин з Христом з'їв, ну, з'їв мусульманин. Є ісламу, вже там зробили хрислам штучно ранії європейські. Ну, він ось, наприклад, це член руху антибалака, з'їв мусульманина і радісно про це розповідає, що він, яку він добру справу зробив. Це я бачив сам цей репортаж. Як, чому так? Тому що це люди не це освіта. Однозначно, тому що там я був у багатьох країнах, бачив це на свої очі. Там, де люди більш освічені, подібних явищ ви не побачите. Наприклад, Сенегал, Гвінея, то там ці секти, вони не можуть просто укорінитися. Тому що хоча й, ну, звичайно, не настільки там люди освічені, але в порівнянні все пізнається. В порівнянні з Центральноафриканською Республікою, де 95% не вміє читати і писати, то те, що, да, те, що відбувається в Конакрі, Гвінея-Конакрі, то там взагалі все чудово, 9 університетів. Освіта і соціальні, оці соціально-економічні негаразди. Зрештою, якби люди були освічені, вони б розуміли, що навіть свої соціально-економічні проблеми таким шляхом вирішити неможливо. Але оскільки вони не освічені, плюс там скрізь диктаторські режими, соціально-економічне напруження, плюс втручання інших зовнішніх держав, навіть в тому ж Малі, здавалося б, не тільки, тут всі згадують Франція, там Америка, в першу чергу давайте згадаємо Алжир, який вклав туди мільярди доларів, щоб шукати нафту, і знайшов її. І зразу ж там на території Алжира всі оці переговори з туарегами, з цими Ансар-ед-Дін, тобто це активний гравець. І багато того, що ми навіть не знаємо і не можемо знати. Все цей комплекс, він призводить до такої ситуації. Але головний корінь – це освіта, освіченість. Ось. Це взагалі проблема в цілому. Навіть не тільки мусульманське суспільство. Давайте візьмемо там Бірму, М'янму, де буддисти різні такі роблять речі не дуже хороші. Або ту саму Шрі-Ланку. Да. Не тільки мусульмани, самі себе. Там в М'янмі більше 70 народів проживає. І буддисти буддистів там ріжуть більше, ніж буддисти мусульмани. В першу чергу, давайте згадаємо. І Шрі-Ланка та сама. Тобто, де проблеми з освіченістю, з рівнем культури, там ми завжди бачимо такі проблеми. І в той же час можна назвати немало бідних країн з великими економічними проблемами, де немає нічого подібного. Наприклад, в тій же Африці, там Сан-Томе і Принсіпі республіка. Країна не те, що бідна, вона абсолютно бідна. Але там демократичним шляхом відбувається від початку зміна влади, переобираються президенти, свобода слова існує, і ніхто ніколи нікого там не різав і не вбивав. Чому? Все-таки школа, хоча б початкова освіта, там налагоджена в порівнянні з цими країнами, які ми згадали, налагоджена набагато краще. Ми цього не бачимо. Значить, Ленін був прав, вчитися. Буддизмі, ну, чи ж все буддистські,
що є, звичайно є. В них такі рухи, саме вузько такі екстремістські, зародилися ще в 19 сторіччі, ну якщо ближче до наших часів, 19-те, початок 20-го сторіччя, і згадаємо, що коли Палестина вся була під владою Великобританії, це була підмандатна територія, то саме єврейські екстремісти здійснювали багато терактів там, і, зокрема, проти британської влади і взагалі в цілому, тобто це було. І зараз теж існують такі угрупування, які навіть всупереч офіційної позиції держави Ізраїль, вони вриваються, наприклад, в мечеті, роблять там якісь провокації. Ці провокації викликають реакцію мусульман, і, ну, мабуть, їм це якраз і потрібно. Тобто існують вони, існують. Практично кожна релігія вона має такі явища. Будь ласка. Не можна, будь ласка, прокоментувати якось там конфлікт, який був не так давно в Дарфурі, в Судані. От, власне, не те, що причини, а от, можливо, там якби елемент саме радикалізації релігії, якби саме з яких. Дуже якраз цікаве питання, але от конфлікт у Дарфурі, він не має зовсім ніякого відношення до релігії. Що таке Судан? Судан це був, вірніше, Судан на той момент, коли був конфлікт. Зараз він розділений на Південний Судан і просто Судан. Тоді в Судані близько половини населення становили араби і близько половини інших, там сотні різних народів і племен. Деякі з них були мусульманськими, деякі не були мусульманськими. Ті племена і народи, які не мусульмани, абсолютно їх більшість зараз проживає на території Південного Судану. Але Дарфур, як ми знаємо, залишився у складі Судану, там де стелиться Хартум, тобто Північного Судану. В Дарфурі живе народ фур, який в свій час, ще в середньовіччя, він навернувся до ісламу, тобто цей народ мусульманський, але він чорношкірий. Суданські араби, по суті, вони теж чорношкірі, за невеликими винятками. Але вони араби, і в них оцей якби расовий шовінізм такий, дуже розвинутий. Вони сформували групи, так звані джанджавід, це народне ополчення, і сам нинішній диктатор Судану, який повинний в цьому геноциді, Омар аль-Башир, він благословляв їх, і вони займалися там різними грабунками і так далі. Що послужило причиною? Причиною послужило те, що Хартум повністю висмоктував доходи з усіх своїх провінцій в центр, потім якісь там копійки виділяв назад. Тобто повна централізація і економічна, і політична. Ці народи, вони не мали ні представництва, ні свободи, нічого. І там в Дарфурі в зв'язку зі змінами клімату почалися посухи. І ці фур, вони здебільшого кочовики. В них почали перетинатися території з арабськими племенами, кочовими теж, і суперечки за пасовища. Потім їхні більш такі освічені люди, вони захотіли домогтися якоїсь автономії, там, ну, більшого фінансування з центру, і вимагали вирішувати свої проблеми. Замість того, щоб вести якийсь діалог, центральна влада вирішила придушити їх. Придушити не вдалося, почалася громадянська війна. Потім уже за допомогою миротворців це було завершено. І ще цікавий момент. Омар аль-Башир багато років заявляє, як він підтримує іслам, як там взагалі, ну, він заявляє, що Судан – це єдина країна на планеті, де запроваджена ісламська економіка. Насправді це фікція. Але, як би там не було, він наголошує на тому, що він дуже такий активний поборник ісламу. Зараз, у наші дні, в Кордофані, це ще один штат у Судані, де проживають мусульмани, але не араби, сили Омара аль-Башира, повітря, військово-повітряні в тому числі, постійно бомбардують села, в тому числі мечеті. І на сайті Аль-Джазіра можна побачити величезні фоторепортажі, де суданські солдати за наказом свого диктатора руйнують мечеті, корани розлітаються скрізь. Тобто про релігію, там, вони мусульмани і ті,
конфлікт там це диктаторський режим, який конвульсивно чіпляється за владу, але незабаром впаде. Саме в мусульманському світі? Саме так, мусульманському світі. Позитивні зрушення є. Вони в першу чергу стосуються інтелектуальної сфери. Але, як ми знаємо, саме з цього все і починається, як завжди. Якщо 100 років назад буквально декілька діячів мусульманських про ці речі говорили і аналізували, там, як Мухаммад Асад, там, Мухаммад ібн Ашур, ще декілька, то зараз це вже десятки і сотні, і все-таки і сайти, і ресурси існують, і книжки видаються. І навіть сам факт, що ми тут сидимо і займаємося релігієзнавством в такій вільній атмосфері, це теж вже позитивний приклад. В плані інтелектуальному такі люди, як Шейх Аль-Кардаві і багато інших, вони активно, аргументовано розробляють ці положення. Видається багато літератури і деякі організації займаються активною просвітницькою діяльністю. Позитивні приклади, практичні, вони, звичайно, є також. Це, зокрема, і багато країн Африки, де вдалося перерости всі ці конфлікти, міжплемінні ці чистки, війни. Та сама Руанда, наприклад, дуже яскравий приклад, коли перед геноцидом в країні мусульман було десь 4-5%, потім почалася різанина між християнами цього разу. Мусульмани активно рятували і тих, і інших. І після того, як все завершилося, навіть сотні тисяч християн навернулися до ісламу. Завдяки тому, що побачили таку гуманну позицію мусульман. Зараз в Руанді мусульман близько там 20-25%. Тобто це позитивний приклад. Мусульмани активно сприяли примиренню в тій країні. Позитивні зрушення ми бачимо і в Тунісі, зокрема, як я вже говорив. Незважаючи на те, що всі ці екстремісти намагаються підірвати Туніс, насправді вони тільки сприяють тому, що він згуртовується. Там виробляється таке підґрунтя для єдності і секуляристів, здорових секуляристів, і здорових проісламських сил. І це взагалі закладає підвалину єдності в національному масштабі. Це і Малайзія, також ми бачимо позитивні приклади. Країна мусульманська, мусульмани більше 50%, але все більше там помітна тенденція до відходу від вузьких націоналістичних концепцій, які там превалювали ще, скажімо, років 10-15 назад, до більш таких більш широкої соціальної платформи. Тобто є ці приклади, але, на жаль, приклади на зразок цієї ісламської держави і подібних інших рухів, вони своєю видовищністю, скажімо, набагато перекривають у медіапросторі все позитивне. Відбувається позитив, світ змінюється. Я сподіваюся, що так воно й буде. Але, на жаль, ці явища, якщо там 20 людей на березі моря, їм відрубали голови, там червоні хвилі, звичайно, і якісь там приклади в Руанді. Як їх можна порівнювати? Люди бачать криваві хвилі, а не те, що відбувалося там 10 років мирний розвиток і налагодження діалогу. Але, звичайно, воно існує. Ще інше питання? Добре. Якщо питань немає, то тоді ми можемо подякувати лекторам за... Зараз ми йдемо на п'ятничну молитву, ну там буде для вас трансляція, мені обіцяли. Ну, і потім в 2:20 збираємося тут на закриття школи.